10 годин боротьби. Саме стільки тривала унікальна операція в Івано-Франківську. Бригада хірургів намагалася зберегти ногу військовому. Лікарі зробили надскладну операцію за методом вільного клаптя. Пересадили шкірно-м'язові тканини разом з усіма судинами. Таке хірургічне втручання місцеві хірурги провели в області уперше. Як пройшла ця операція та як себе почуває боєць, дивіться далі. Серветочку з бетадинового помити. Зараз хвилинку. Ласи, хлопці молодці. Лікар Микола Пилипів уважно оглядає прооперовану ногу бійця. Легенько натискає на пересаджену частину, перевіряючи її кровопостачання. Побачене його тішить. Папір життєздатний. Все добре, хворий не температурить, почуває себе добре. Можна вважати, що операція у нас прийшла успішно. Поки лікар проводить маніпуляції з ногою, боєць Іван розповідає, як з фронту потрапив на лікарняне ліжко. Чоловік із Сумщини, у війську з грудня минулого року. Воював на Запорізькому напрямку. Наприкінці серпня під час виконання бойового завдання потрапив з побратимами під мінометний обстріл. Осколками йому дуже пошматувало праву ногу. Побачив, що тече з ноги кров. Дістав турнікет, перемотав ногу. Далі підбіг побратим, зняв бірз. Перемотав, наложив бандаж ізраїльський. 40 хвилин чекали на евакуацію, побратим виніс на плечах. Іван пригадує, коли побачив свою травмовану ногу, мало вірив, що лікарям вдасться її врятувати. Було страшнувато за кінцівку, звичайно. Ну, але лікарі успокоїли, казали, що все буде добре. Рана у бійця була глибокою і досить об'ємною, каже лікар-комбустіолог. А тому просто зашити її не виходило. Тому що є оголені кістки потрощені, і така травма може призвести до ампутації. І для того, щоб цього не відбулося, потрібно цей дефект тканин чимось закрити. Для нас, очевидно, одразу було, який метод закриття даного дефекту буде потрібно. Метод вільного клаптя – єдиний підходив у цій ситуації. Та він найскладніший і найризикованіший у реконструктивній пластичній хірургії. В Україні небагато спеціалістів проводять такі оперативні втручання. А на Прикарпатті ніхто з місцевих хірургів досі взагалі не брався за них. Ми наважуємося, не робивши раніше, тому що у нас немає виходу. У нас немає варіантів, немає виходу, тому що, по-перше, люди, які роблять такі подібні операції, вони є перенавантажені роботою. І нас ставить певні виклики, дуже серйозні, і ми намагаємося за тими викликами встигати, щоб допомогти пацієнтам. Звичайно, що ми не робимо це так наобум. За півтора року війни Микола Пилипів разом із колегами прооперував більше сотні поранених бійців. Здобуті навички і вміння дозволили хірургу взятися і за цей складний випадок. Під його керівництвом дві операційні бригади працювали 9 годин. Клапоть, щоб закрити рану на нозі, взяли з-під пахви. Шкіра, жиру і м'яза з судинками, з артерією, з веною і з нервом. Я виділив цей клапоть. Паралельно знайшли тут судинку, вену і артерію, до яких підшитися. І під мікроскопом шили судинки в цій ділянці. Вже під час операції, каже хірург, постала ще одна проблема. Артерія на нозі, до якої потрібно було пришити пересаджену, виявилася контуженою. Але із цим викликом медики успішно впоралися. Найважчим були перші кілька діб після операції, коли очікували, чи приживеться клапоть. Відтоді минуло вже 2 тижні. Ми половину шляху, грубо кажучи, прийшли. Ризики у нас менші смерті клаптя, але вони залишаються. Зараз багато залежить і від самого пацієнта, пояснює медик, наскільки той дотримується всіх післяопераційних рекомендацій. І якщо хворий нам, наприклад, забудеться і банально, зараз це вже менше критично, але спочатку, і банально собі обернеться спати, оберне ногу на клапоть, притисне його на декілька годин, все, клапоть помер. Від банального його положення. Так само, дуже важливо не сідати, не опускати ногу. Іван чітко дотримується всіх рекомендацій. Окрім того, що перший тиждень лежав нерухомо, він кинув палити та постійно моніторить, як приживається пересаджена тканина. Там протязі 3 годин натискаєте, натискає на кінцівку, і вона повинна 2-3 секунди з червоного, білий колір з'являється, да? І повинна повернутися до червоного кольору. Нині боєць сідає і навіть на короткий час опускає поранену ногу, а з дня на день зможе вставати з ліжка на милицях. За півроку, сподівається хірург, воїн нормально ходитиме вже на своїх 2. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.